Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Заява президента України Володимира Зеленського. Дуже дякую, шановний пане прем'єр-міністре, пані та панове, шановні журналісти, усі присутні. Сьогодні ми раді вітати в Україні пана прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Цінуємо те, що ваш візит відбувається одразу після початку угорського головування в Європейському Союзі. Це чітке свідчення наших спільних європейських пріоритетів того, як важливо повернути Україні та всій Європі справедливий мир, як важливо вирішити наявні складнощі та забезпечити нові основи для зміцнення Європи, для економічного, соціального зростання. Все це ми сьогодні обговорювали під час наших перемовин і вдвох, і потім вдвох з паном прем'єр-міністром, а потім ми проговорювали нашими командами в розширеному форматі. Перше, я вдячний Угорщині за підтримку наших людей, за гуманітарну підтримку для України. Кожен прояв захисту життя для нас дуже важливий. Друге, Угорщина взяла участь в першому саміті миру та підтримала комюніке саміту. І це говорить про готовність Угорщини бути ефективною заради повернення реальної, довготривалої безпеки, як в нашій країні, так і всьому нашому регіону та Європі. Ми предметно сьогодні обговорили те, як надалі Угорщина може проявити своє лідерство в підготовці вже другого саміту. Ми бачимо можливість організувати другий саміт в цьому році, і ми б дуже хотіли цього. І всю підготовчу роботу для цього можемо зробити найближчі місяці. Ми будемо вдячні Угорщині за підтримку у цьому і активність. Третє важливе, щоб головування Угорщини в ЄС було ефективним. В усій Європі люди, попри різні розбіжності в політичних поглядах, однаково хочуть бачити європейську політику дієвою, спрямованою на зміцнення Європи, на нові можливості для людей, для соціального розвитку, для зростання європейських компаній. Саме це ми разом маємо забезпечувати. Ми говорили про співпрацю на рівні ЄС, про те, чого очікуємо за час угорського головування. Ми розпочали вже перемовини щодо вступу України. Ми готуємо умови для договору про членство України. Це процес тривалий, дуже кропіткий, але постійно у ньому потрібний прогрес, потрібна динаміка, не втрачаючи жодного місяця. Також для нас усіх в Європі дуже важливо, щоб і підтримка України Європою залишалась на достатньому рівні, зокрема нашої оборони від російського терору. Важливо, щоб співпраця між усіма сусідами в Європі ставала ще більш змістовною, взаємовигідною. Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром Орбаном обговорили найбільш принципові питання наших відносин, наших сусідських відносин, торгівлю, транскордонну співпрацю, інфраструктурні, енергетичні питання. Говорили сьогодні про гуманітарну сферу, про все те, що стосується життя наших людей і в Україні, і в Угорщині. Зокрема, обговорили відкриття української школи в Угорщині, першої такої школи, і пан прем'єр-міністр запевнив у підтримці цього проєкту. Дякую дуже, Вікторе. Загалом зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може стати основою для майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документу, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною, який дозволить нашим народам користуватись усіма благами єдності в Європі. Домовились, що наші команди продовжать роботу над деталями спільних рішень. Дякую за приїзд, дякую за увагу. Слава Україні! Заява прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Шановні пані та панове, я дуже дякую панові президентові за запрошення в Україну. Ми у четвер зустрічалися у Брюсселі і домовилися там про цю зустріч. Ця зустріч вже назріла. Є багато таких
питань між нашими країнами, які треба врегулювати, про які ми вели перемовини під час попередніх років також. Я прибув сюди з метою просунутися вперед у вирішенні цих двосторонніх питань. Пан президент сказав, що ми провели конструктивні перемовини. Ми намагаємося закрити усі попередні суперечки і сконцентрувати увагу на майбутнє. Ми бажаємо налагодити відносини між нашими країнами. Ми бажаємо підписати угоду, глобальну угоду про співробітництво з Україною, подібну до тих угод, які у нас діють з іншими нашими сусідніми країнами. Ми будемо брати участь у модернізації української економіки згідно з нашими можливостями, і ми для цього хочемо мати відповідні умови. На території України проживає традиційна угорська національна меншина. Ми сподіваємося на те, що і тут будуть вирішені питання, і я бачу добрі шанси на це. Українці живуть і в Угорщині. Вони і раніше вже жили у нас. В Угорщині працює самоврядування національної меншини. Але зараз, тому що багато біженців прибуло і до нашої країни, люди бажали отримати прихисток у нас, і це викликало цілий ряд питань. Ми повинні піклуватися про них, вони повинні мати можливість працювати, жити в безпеці і забезпечити відповідну школу для своїх дітей з викладачами. І тому я з великою радістю почув ініціативу пана президента про відкриття української школи в Угорщині. Зараз українські діти вчаться в багатьох угорських школах, багато угорських викладачів вчить українських дітей. Мені здається, що вони непогано працюють. Ми отримали інформацію від людей, українців, які тимчасово перебувають в Угорщині, що їм це подобається. Але ми розуміємо, що ви хочете отримати і школу з українською мовою навчання, і фінансування цієї школи угорська держава бере на себе, буде працювати, і буде стільки шкіл, скільки потрібно. Для нас є дуже важливим, щоб українці, що знаходяться в Угорщині, почували себе в Угорщині вдома. Ми говорили також про головування Угорщини в Європейському Союзі. Тому я і приїхав, адже протягом наступних 6 місяців Угорщина буде головувати в Європейському Союзі. І перший свій візит, я приїхав сюди, тому що мир – це важливе питання. Війна, в якій ви зараз живете, дуже інтенсивно впливає і на безпеку Європи. Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Я розповів панову президенту, що ці ініціативи потребують багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони дуже ускладнені. І я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, прервати вогонь, і потім почати продовжити перемовини,
Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Я це розповів панові президенту, і я дуже вдячний йому за його відверту опінію щодо цього питання. Я підготую доповідь прем'єр-міністрам Європейського Союзу і про сьогоднішню свою зустріч. Я дуже дякую панові президенту за те, що він мене приймав. Дякую за цей візит. Бажаю усього найкращого Україні. Під час головування Угорщини ми в вашому розпорядженні будемо допомагати у всьому, в чому зможемо. Дякую за увагу.